Надія Олійник працює в медицині понад 30 років. Зараз жінка – сімейна лікарка. Найважче було, коли в громаді почали фіксувати випадки коронавірусу. Зараз, каже, захворюваність пішла на спад. У центрі ПМСД забезпечені засобами захисту. Ми маємо всі засоби індивідуального захисту, одягаємо костюми, комбінезони, одноразові халати, щитки. Все це в нас є, ми забезпечені повністю масками. Дві амбулаторії та 9 ФАПів – така структура Меджибіського центру ПМСД. За такої організації охопили медичною допомогою усе населення громади. Уникли навіть скорочень. Усе, кажуть, завдяки зусиллям ОТГ. Тут обслуговують понад 8 тисяч пацієнтів. В структурній одиниці є 3 сімейних лікарі. У нас є, навчається інтерн, який через рік до нас прийде працювати, молода людина. Про що це говорить? Ми забезпечені наданням первинно медико-санітарної допомоги. Для інвалідів центр ПМСД видає безкоштовні ліки та пелюшки. Центр має свою лабораторію із новеньким біохімічним аналізатором. Для кращого обслуговування населення в громаді планують створити ще одну амбулаторію. Цей рік ми будемо проводити капітальний ремонт амбулаторії в селі Голосків. Це давно назрівше питання вже, воно кілька років мусується, але на цей рік вже виділені кошти на це. А також будемо розглядати питання, в нас є 3 віддалених населених пункти, теж створення амбулаторії на базі цих 3 населених пунктів. Загалом на утримання ПМСД у цьому році у Меджибіській громаді спрямують 1 мільйон 800 тисяч гривень. Тетяна Москальчук, Роман Судаков. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.